як вовлян звикла вещь в росі. Разные доємище он у наших пшиячуль в'єдний наєдний із всей в 200 кілометрів от Москви. Або 250, не єстем певна. І ідемо земном, покаже, як ту вшиско вигляда і як мішкаємо люди на всі в Росі. А я єстем Ольга Глаголєва, учеком з Росії з родинами котові, то ще ж оповідам. А жичі в Росії, в Польщі, на Лігірбанки, візьміть частечко, субскрибуй канал і хочмо! Так выгляда дом, где мешкаем мои пшиячули. Тарас они тут трохи чогось будуем. И покажет, что они маем на огрудке. И трохи поспоцрюгем и по всі. Квяты у них ту роснем. Не есть там певно, чи есть такие квяты в Польске. В Польске чи не, называем они по-російську бархатки, так? И у них ту роснем помидоры и огурки. Ту не так тепло, як в Польщі, для того, в тим, ані рощнем, теж не в'єм, припрашуємо, як там будинок в турим рощнем, чи помідори назива. І так то вигльонда. Так виглядають ті помідори. А, то кабачки. О, то, побачите. Який пенький кабачок. Земняков они не садим. Меньшість люди садим земняки, але наш вжечуль земняков не садим. Ту трускавка. Як видите, коперек. Ту йдемо до середка. Ту. Паприка, огурки, але огурків юж ту мало, бо юж єсінь. І зараз ідемо, трохи поспотруємо по всій, покажу, як вигляда уліця на такі звикли всі в Росії. Та ві, де ми є, теж ми знайдуємо щобок недежего м'яста, ту мішкаємо. Мені венцем 500 особ. І для того не маємо ані особного склепу, особного жлобку, особного пшедшколя, особної школи. Бо всі діти ходять до міста. Тут можна пеше пшить, може в чонку 15 минут можна дотшить до міста. Дві або три вулиці тут є. І доми. Зараз покажу, як виглядають доми. Обочі нема. Попросту така дорога. І то всичко. Два лати тому ми були тут, і ця вулиця виглядає мені більше от в такий спосіб. Така була ця вулиця. Доми виглядають так з цегли. Люди працюють в місті. Тут нема праці, очевидно, на цілій твій всі. Часто можна споткати ще таком табличке. Увага, злий пес. Так виглядав цілком не жлізат, бано. Люди дбаємо о своїх домах. То назива вулиця Центральна. Як ще може бути тільки, ежлі Леніна. Ну, ще ж мовить, що не дуже ж вулиця Леніна ту в Росії ще застала. На Білорусі вели венцей. І помніков теж Леніна, то вони совали не так дуже, як на Білорусі. От так вигляда. Квяти. Тому, як виглядаємо вдома, не можна повірити, що мешкаємо тут бідні люди. Але то нормально, бачите, самоходи їздять. Обоче і такі дороги для пеших нема. І зараз звертайте увагу, ось такі
домки дрівняні. То якби типічні, типові, типові доми. Для Русі, побачте, як пінкне. То бачите, теж такі дрівняні доми. Такі окна. Типові. То о, слухайте, побачите. Не вем, чи он дьявол, мисли же не. Заржавяне вядро. Заржавяло. Не вем, чи бы там. И вядро теж там нема. Так, як би декор такой війський. І зараз покажу, як виглянде вище такий дорога до другої вулиці. Видите, тут довго-довго вулиця. Там нема ні видач кінця. І тут теж ні видач кінця, кінчища на діляс. А якщо ти хочеш піти на другу вулиці, то треба йти тра-та-та-та-та-та-та-там. Ту. От там ти дороги. Ну така звикла віч. То видіть, такі доми теж то сов. Так, не знаю, чи хто тут. Хтось тут мешка, чи ні. Вигляда же якби ніхто не мешка, видіть. Бачите, це колодець. Але є ту газ. З газом нема проблем в ту. І то обок м'яста для того нема проблем з газом. О, бачите, і такий дом трьох або чотирьохпінтровий. Тут що був? Кидиш плац забав, але не можу припомнити. То улица Паустовского, Паустовский, то на не писаш, тут писал в широте. И он ту, мешкал ту недалеко от того места. О, забачьте. Паустовский стрит, стрит то по-ангельску. Люди, любым язык ангельский, али не вьем тут мешка. І знов зверніть увагу на ті балкони. Відіть, спочатку, коли цей дом, ті доми будуємо, вони всі виглядають так. Нема щеклення такого. Люди вже самі то щеклення роблять. Відіть, вони всі різні. Хтось робить в такий спосіб, хтось так. От то, це покаже, так виглядала сама вулиця і та, по якій ми зараз я йду. І та, коли ми йшли в Чешні, так вона виглядала, була та тема, але ну, добре вже будуємо. І побачте, та ченщ, вона якби так учеплена, вибудована. І я не єстим певна, що то зробили владзи. Я мислю, що то люди, вони то якби вплачили за то і хтось то зробив. А і на ченщ дома люди не хочали. Видавач на то пінянзи, вона вигляда в такий спосіб. Люди дбаємо, дбаємо о своїх домах, але всіх то вигляда, от вокол того інфраструктура, вона якби вона вигляда якби так не пенькне, не так якби трохи не задбано, не акуратно. Нема таких звичаю, щоб всіх, ну як в Польщі, наприклад, робиш, щоб було то так чисто, аккуратно.
ту дорогу, а чиміще її вибудували. Ну супер же її вибудували. А, є ще там дом Вибентровий. Але ну то то є, то. То то є, де для дороги для пеших, де є. А, склеп, слухайте, а він діяло. Чайчук повідяло, що він не діяло, що він не чинний, але він чинний. І знов, бачите, балкони дуже ружні. Ту. З цегли юж його вибудували тен балкон, тен там зашкльоний, ошкльоний там не. Є ще теж тут домити двухпінтрово, мислі, що вони, може то якісь там 40-50 лата. Віче, в тамтій сторони за то окно заложили цеглом. Там окно сов, то перше пентре, я так мислю, що властитель сам для себе так зробив. А то ж, видите, там будинок тен бялий, то юж місто. Перепрошуємо, смітник вигляда так. Забачимо, нема сегрегації. І то звикли. Так вигляда звикли смітник на всіх. Кстати, там і був бендом брудні ноги, забачте. Дорога к тому иди. А что вы меряете? Я не меряю, я видео снимаю. Какая у нас красивая. Ага. Добро же, они не слышим же я. Мови по-польску. Они бы мне, может быть, забили бы. Так вигляда звикли склеп на всі, в котором спшидаємо вшиско. От хліба і млека до мидло і майтки. Припрашуємо барзо за якость відео, кринчом потаємне, щоб спшидавчині не забачило. Ви цю фотографію хотіли брати? Да ні, я так, посмотрите, я друзі прожду, вони зараз повинні за мною приїхати забрати мене. І так вигляда правдива російська кола. Каштує тільки около 3 злотих. Запитала мені пані, це пані то хоче, це пані то нагрива. Я повідала, що ні, це я не нагрива, бо просто так зайшла. Так, плац забав вигляда на звиклий всі. Ніхтуру, не на той, та й всі, ктуром для туристів. Але така звикла. Вещь. Забачте, ще це зуважу вам. То, як видите, такий як блок, многопентровий дом і вище до коморки локаторської вигляда в такий спосіб. Забачте, яка пенькна дорога. Юж мам брудні ноги. Супер. Ну і так вигляда звикла вещь в Росії. Ну і дякую барзо за обіження того фільміку, дякую барзо за субскрипцію на канал і до відзвання в наступному фільміку. Наразі, па!